Пане генеральний секретар ООН, дорогі друзі, присутні, шановні журналісти. Візит в Україну генерального секретаря ООН пана Антоніо Гутерреша важливий і не тільки для нас. Саме в Україні сьогодні захищаються принципи статуту ООН. Я вдячний пану Гутерешу за його чітку і однозначну позицію щодо розв'язаної Росією війни проти України. Ми цінуємо ваші спроби задіяти механізми добрих послуг для деескалації ситуації. Потрібно використовувати кожен шанс, щоб досягти миру. Важливо, що сьогодні генеральний секретар особисто пересвідчився у воєнних злочинах Росії в Україні, відвідавши передмістя Києва. Я вдячен вам за це. Коли бачиш на власні очі, що зробили окупанти Російської Федерації проти наших мирних людей, то переконуєшся, що це справжній геноцид. А також сприяти у створенні спеціального міжнародного трибуналу щодо злочинів в Росії. Цю тематику ми також піднімали з паном Гутерешем. Моніторингова місія ООН з прав людини зі свого боку має продовжувати документувати усі злочини Російської Федерації, російських військових. Правда полягає в тому, що російське вторгнення принесло на українську землю стільки злочинів проти мирних людей, проти мирних міст, скільки Європа не бачила з часів Другої світової війни. І дуже важливо, що пан Гутерреш у Москві порушив питання евакуації наших людей з міста Маріуполя, зокрема із заводу «Азовсталь». Ми бачимо, що попри слова президента Росії про нібито припинення військових дій в Маріуполі, територія заводу «Азовсталь» зазначає варварських бомбардувань від російської армії. Ці бомбардування тривали навіть під час переговорів пана генсекретаря у Москві. Україна готова до невідкладних переговорів для евакуації людей з Азовсталі та до миттєвого втілення досягнутих домовленостей. Очікуємо також ставлення людського до цих людей від Російської Федерації. Розраховуємо, що ця частина місії пана генерального секретаря буде результативною. Готові усіляко цьому сприяти. Закликав пана генерального секретаря докласти зусиль для того, щоб зупинити депортацію громадян України в Росію. Росія незаконно і примусово переміщує дорослих та дітей. Вже сотні тисяч українців фактично вкрадені. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців і Міжнародна організація з міграції – це дуже важливий інструмент і завдання для них зараз, на нашу думку, отримати доступ до наших громадян, яких депортували в Російську Федерацію, і забезпечити їхнє повернення додому в Україну якнайшвидше. Ми детально обговорили сьогодні, я отримав запевнення щодо підтримки шляхом готівкових виплат наших громадян та щодо збільшення обсягу гуманітарної допомоги України та важливість залучення ООН до післявоєнної відбудови нашої держави. Говорили сьогодні також і про важливий не лише для України, але й для усього світу виклик – продовольчу кризу, яку провокує Росія продовженням війни проти нашої держави. Україна буквально дає хліб для майже 400 мільйонів людей на планеті. І вже зараз ООН визнає, що зростання цін на продовольство цьогоріч спричинить голод для мінімум 47 мільйонів людей у 81 країні світу. Ми маємо достатній потенціал, щоб не допустити такої продовольчої кризи і стабілізувати глобальний ринок. Маємо всі товари, які ми можемо постачати з наших портів в Одесі, Миколаєві, Херсонській і Запорізькій областях. Але частиною агресивної політики Росії, агресивної війни Росії проти нашої держави є саме блокада наших українських портів. А також свідомі для російської армії руйнації нашої виробничої бази, їх кроки в цьому напрямку і, зокрема, руйнування нашої аграрної бази. Тому припинення цієї війни Росії проти України і повернення миру є обов'язковим, щоб не допустити продовольчу кризу і врятувати десятки країн від голоду та політичного хаосу. Ми обговорили необхідність зробити все можливе для того, щоб Росія розблокувала українські порти для вивезення продовольства. Це питання важливе не лише для України, ще раз це підкреслю. І в першу чергу, я вважаю, для усього світу і для ООН, яка його представляє. Ще раз дякую за візит.
Президент Зеленський, шановний пане президенте, щиро дякую за вашу гостинність у такий важкий час. Сьогодні Україна перебуває в епіцентрі жахливих страждань і болю. Я сьогодні це відчув особисто, перебуваючи в околицях Києва. Порожнеча і втрата, масивні руйнування, неприйнятні порушення прав людини і законів ведення війни. Вкрай важливим є проведення роботи Міжнародним кримінальним судом та іншими механізмами ООН, щоб забезпечити підзвітність. Позиція ООН є чіткою. Як я заявляв про це у Москві, російське вторгнення в Україну є порушенням її територіальної цілісності і статуту ООН. Я тут для того, щоб сфокусуватись на опціях, які може використати ООН для посилення своєї підтримки українських громадян, порятунку життів, мінімізації страждань та допомоги у пошуку шляху до миру. Я хочу, щоб українці знали, світ бачить вас, чує вас і знає про вашу стійкість та незламність. Я також знаю, що слів про солідарність недостатньо. Я тут для того, щоб зосередитись на потребах безпосередньо на місцях та масштабування діяльності. Дозвольте пояснити. Рада безпеки не змогла зробити все, що було в її силах, для попередження і завершення цієї війни. Це стало причиною масового розчарування, фрустрації та гніву. Але кожен представник і представниця ООН працюють щодня для українців, пліч-о-пліч з багатьма українськими організаціями. Я хочу подякувати понад 14 тисячам працівників ООН. Більшість із них є українськими громадянами. Вони працюють на місцях у 9 операційних хабах та 30 локаціях. Багато хто перебуває тут з першого дня. З того часу ми направили додатковий персонал, який працює для українців. Персонал залучений до виконання надзвичайно складної місії в жорстких умовах. Це одна з небагатьох операцій ООН, яка розгорталась настільки швидко в подібному масштабі. Ми усвідомлюємо, що не все працює ідеально. Будь-яка допомога, яку ми в змозі надати, блякне на фоні поточних потреб. Я запевняю вас у тому, що ми будемо докладати більших зусиль, координуючи кожен крок із українською владою. Станом на зараз нами вже забезпечено надання життєво необхідної гуманітарної допомоги 3,4 мільйона осіб в Україні. І ми готові, маємо намір до кінця серпня охопити 8,7 мільйонів осіб. За останніми підрахунками, в умовах найгіршого сценарію, 25 мільйонів людей можуть потребувати гуманітарної допомоги до кінця року поточного. Ми щиро сподіваємося, що цей сценарій лишиться на папері, але ми зобов'язані бути готовими. Всесвітня, звичайно, ми готові також надавати і фінансову допомогу у вигляді готівкових виплат до кінця травня 1,3 мільйона, 2 мільйона ми плануємо купити вже до серпня. Але це буде, звичайно, в координації з українським урядом проводитися. Це не типова гуманітарна операція ООН, коли ми говоримо про виплати так для такої країни, як Україна. Тут є уряд, який функціонує, є система, так, надання підтримки громадянам. Відповідно, роль наша не замінити уряд, а підтримати уряд, тому що Україна розвинута країна. Так, допомогти уряду для того, щоб люди отримали допомогу. Ми хочемо допомогти 4 мільйонам до травня, 6 мільйонів до червня. Ми реалізуємо ці плани. Понад 12 мільйонів українців залишили свої будинки. Ми надаємо підтримку тим країнам, які прийняли біля 5 мільйонів біженців, що найважливіше. Ми також збільшуємо наші можливості для того, щоб забезпечити потреби 7,7 мільйонів, які всередині країни змінили своє місце проживання, за даними Міжнародної організації міграції. Отже, Всесвітня організація охорони здоров'я забезпечує постачання медичних товарів для невідкладної допомоги, лікування травм для понад 7 мільйонів людей. Ми також докладаємо додаткові зусилля для підтримки системи надання першої допомоги, забезпечення опціями для тимчасового проживання, системи водопостачання і водовідведення, також для захисту дітей і протидії гендерному зумовленому насильству. Знову ж таки, в координації з українським урядом. І ми надалі будемо робити все можливе для забезпечення підзвітності
звітності і встановлення справедливості шляхом здійснення моніторингу та інформування при виявленні порушенні прав людини. Пані та панове, шановні журналісти, згадана діяльність є необхідною, але вона не може вирішити ключову проблему – знищити корінь зла і причину страждань власне вірусу. Ця війна повинна закінчитись, і має бути встановлений мир згідно статуту ООН та положень міжнародного права. Багато світових лідерів доклали зусиль для припинення агресії, але поки що це безрезультатно. Хочу, стоячи тут, сказати вам, пане президенте, і народу України, ми не здамося. Ми будемо продовжувати закликати до повного припинення вогню, а також вжиття негайних практичних заходів для спасіння життів та мінімізації людських страждань. Ефективні гуманітарні коридори, локальне припинення бойових дій, безпечні маршрути для цивільних та постачання. Сьогодні мешканці Маріуполя перебувають у відчаї і потребують саме такого кроку. Маріуполь – це криза у кризі. Тисячі цивільних потребують життєво важливої допомоги, багато осіб поважного віку, хворих та людей з обмеженою мобільністю. Їм потрібен рятівний маршрут, щоб залишити це пекло. Під час мого візиту до Москви президент Путін загалом дав згоду на залучення ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста до евакуації цивільних з Азовсталі. І зараз, пане Зеленський, хочу повідомити, що сьогодні ми з паном Зеленським, власне, в нас була можливість обговорити це питання. І поки ми з вами розмовляємо, тривають інтенсивні дискусії щодо перетворення цієї пропозиції на реальність. Наостанок, хочу сказати, що зараз ми всі перебуваємо у певній точці відліку, точці обнулення щодо світу, який нам потрібно збудувати. Світу, де є повага до міжнародного права, статуту ООН, багатостороннього підходу. Світу, де цивільні люди мають захист. Де права людини є пріоритетом, де лідери діють відповідно до задекларованих цінностей, яких зобов'язались дотримуватися. Це теж боротьба, але її ми повинні виграти для блага кожної держави, кожної громади і кожної людини у цьому світі. Дякую. Володимир Олександрович, запитання до вас. Ви в суботу дуже так емоційно висловлювалися незадоволення тим, що пан Генсек спочатку поїде до Москви, а потім поїде до України. Після сьогоднішніх ваших розмов, після того, як пан генеральний секретар побував в Бучі, Ірпіні, Бородянці, чи ви задоволені, власне, баченням паном Генсеком війни в Україні? Чи ви змінили своє ставлення? І чи бачите ви якісь, ну, практичну допомогу від ООН, особливо конкретно, що стосується Маріуполя? Питання до пана генерального секретаря. Пане, ви були у Москві нещодавно, так, і спілкувалися з найбільшим воєнним злочинцем 21-го століття. Так, вони фактично є найбільша заправка така, так, на планеті. Ви говорили з паном Путіним, знайомка країна. Ви йому дивилися в очі, так, говорили з ним, зараз ви в Україні. І вже ви побачили, що він зробив, ви були в Київській області. Чи ви бачите якусь можливість, дійсно, чи є в нас шанс зупинити його? Світ чи може зупинити його? Особливо він постійно погрожує застосувати ядерну зброю. Дякую. Якщо коротко, я дійсно вважаю, що сьогодні Україна – це пріоритет. І вважаю, що ті чи інші лідери, статусні лідери, люди, які вирішують у світі багато важливих речей, особливо щодо захисту прав, свобод, щодо захисту життя людей, повинні бути в Україні. Я так вважаю, це моя особиста думка. Я вдячен генеральному секретарю, що він сьогодні тут. Я вдячен йому за те, що головне питання, про яке ми сьогодні говорили, це порушення прав, свобод в Україні, Російською Федерацією. І найголовніше, що ми можемо зробити, що ООН може зробити для того, щоб дійсно розблокувати Азовсталь, для того, щоб дійсно зберегти життя людям. Ми сьогодні приділили цьому питанню багато часу. І я буду вірити, як і ви, а перш за все, як всі ті близькі люди, тих людей, які там заблоковані, що генеральному секретарю і нам всім вдасться отримати бажаний результат, отримати назад живих людей. Вимушений сказати зараз, що те, що я говорив у Москві, що я говорив тут,
Те, що я кажу в Нью-Йорку, це абсолютно одні й ті самі речі. Це одні й ті самі речення. Можливо, ви вже дивилися мою прес-конференцію з паном Лавровим, так? Так, тобто абсолютно звучали майже ті самі речі. Так? Зрештою, ви бачили ту частинку, яке показало російське телебачення, частину розмови між мною та Путіним. І ви мене чули, що я кажу президенту Путіну. Абсолютно ті самі речі. Відповідно, абсолютно ми зазначаємо одне і те саме. Захист цінностей ООН, захист цінностей, які сповідує статут ООН. І одна з цінностей статуту та нашої організації – це повага до територіальної цілісності країн. Повага. Це фундаментально з точки зору міжнародного права. І я сподіваюся, що, як і все в нашому житті, ну, я сподіваюся, що, як в інших аспектах життя, закон буде брати верх. Пане президенте Зеленський, чи можете ви сказати, власне, які безпекові гарантії, яких ви просите у Російської Федерації для гуманітарного коридору з Маріуполя? І, пане генеральний секретар, скажіть трошки більше про загальний принцип. Отже, коли ви кілька днів тому зустрічалися з Путіним, з яким принципом він погодився, і що ви будете робити, якщо загальні принципи Путін порушить? Дякую. Пані, що ви хочете? Ви хочете, щоб людей врятували? Чи ви хочете, щоб я щось сказав, що буде перешкодою цьому порятунку? Наразі я можу вам лише сказати, ми робимо все можливе і все від нас залежне для того, щоб це відбулося. Я не буду будь-які коментарі зараз заходити чи давати їх, щоб підривати цю можливість і знищувати її. Тому що мій перший пріоритет єдиний – це люди, які наразі страждають, і їх треба рятувати. Це абсолютно те, що ви хочете. Щоб я сказав те, що не буде сприяти нашій роботі поточній. Ви хочете щодо гарантії, так? Я не можу визнати, що це не станеться. Якщо це не станеться, тоді я буду вже приймати правильні рішення в правильний момент. Часові рамки. Чи можете ви сказати щось про часові рамки? Знову ж таки, я працюю лише на одну мету. Не світитися в медіа. Я медіа мене не любить. Я спеціально роблю себе дуже нудним для них. Тому що єдиний спосіб забезпечити, що люди врятовані, це бути нудним для медіа, не цікавим, тому що в нас і так вже багато перешкод і труднощів. Головні гарантії безпеки для мене після того, що ми втратили 500 тисяч людей, які були просто вивезені і депортовані на територію Російської Федерації, а згідно навіть тих чи інших офіційних медіа Російської Федерації, вони сказали, що вже мільйон вони прийняли. Ну, вони кажуть, що вони прийняли мільйон людей, а ми знаємо, що депортували силою 500 тисяч. Так ось головні гарантії для мене на сьогодні, щоб ці люди, скільки б їх не було, щоб вони були живі і вони не були рабами, а саме обирали, куди їм їхати. І я знаю їх вибір, щоб вони були вивезені на територію, яку контролює Україна. Дякую. Інтерфакс Україна. У мене запитання до пана генерального секретаря. Перше, ви самі сказали сьогодні, що Рада безпеки ООН не виконала ті функції, які від неї очікували. Скажіть, будь ласка, яким чином, з вашої точки зору, треба реформувати Організацію Об'єднаних Націй для того, щоб вона була ефективна в вирішенні конфліктів і не повторила в майбутньому шлях Ліги Націй? І запитання до пана президента. Ми говорили на кілька днів тому про можливий псевдореферендум в Херсонській області. Він не відбувся, який мав бути сьогодні. Але з іншого боку з'явилася інформація про підготовку наступного референдуму вже в так званих ДНР, ЛНР про приєднання до Росії. Принаймні в Маріуполі деяким дітям вже вчителі пишуть, що Маріуполь – це Ростовська область. Як ви знаєте, сьогодні ця інформація була. Якою буде ваша реакція? Дякую. Як я вже сказав, ООН – це не лише Рада безпеки. ООН – це також Генеральна асамблея. І Генеральна асамблея чітко
висловилась. ООН – це всі жінки і чоловіки, які працюють в різних частинах світу для того, щоб підтримати людей, які є постраждалими від війни чи конфлікту. Я не маю таких повноважень, щоб реформувати Раду безпеки. У мене немає ілюзій щодо можливості це зробити зараз, негайно. Жодних. Але я буду робити абсолютно все, що я можу, щоб ООН були якомога більш ефективними в таких ситуаціях, щоб щонайменше компенсувати ту поразку, на яку я не можу вплинути. І ви можете бути впевнені, що ми абсолютно, що ми взяли на себе це зобов'язання підтримати на 100% українців у такі складні часи. І ми постійно закликаємо до припинення війни. І це наша ціль. Закінчити війну, поважаючи міжнародне право і статут ООН. Саме так. Таких псевдореферендумів ще може бути дуже багато, як теоретичних, на жаль, якщо брати початок цієї війни, і брати кримське питання, то і, на жаль, і практично. Україна все одно не буде це визнавати, а найголовніше, що разом з Україною весь цивілізований світ не буде визнавати таких референдумів. Я вважаю, що силою не можна приєднувати і не вдасться приєднати ту чи іншу нашу територію. Наші люди голіруч це показали, що навіть з танками зможуть впоратись. Я вже не говорю про будь-яких вантажів, які там приходять, щось збирають, якісь підписи, готовлять ті чи інші референдуми. Тому я думаю, що це нічого не дасть, окрім того, що я, в принципі, вже говорив, це ще одна ускладненість ймовірних, вже таких ймовірних хоч якихось перемовин Росії і України на будь-якому вже. Я вже бачите, скільки абстрактно на все це дивлюсь, а хочеться конкретики. Тому мені здається, що це ускладнення будь-яких перемовин. Тим більше, що ви бачите, що є питання гуманітарного характеру щодо розблокування людей. Тим більше ми бачимо, що є економічні питання щодо продовольчої безпеки. Не тільки нас стосується, як я сказав, так і всього світу, щодо розблокування морських шляхів. Багато питань. Якщо ми хочемо все це ускладнювати, уже для всієї Європи, для всього світу, можна продовжувати гратись в ці референдуми, які ніякого не дадуть результату, ніяк поточного і не історичного.